Перед вами новий осушувач від компанії Exquisite. Це німецький осушувач. Зараз ми зробимо його відеогляд, розкажемо про його переваги. Почнемо з зовнішнього вигляду. Варто відмітити, що даний пристрій виглядає дуже гарно, сучасно, впишеться в будь-який інтер'єр. У нього хороший якісний пластик. Ми також вам покажемо відео, розберемо, подивимося цей пристрій. Але зразу на перший погляд видно, що це зроблений якісно продукт. Стосовно його складових, на передній частині є LED-індикація відповідно до рівня вологості. Ми вам продемонструємо. Осушувач показує кольором. Якщо це до 52%, він показує синім кольором. Якщо вище 53-70%, він показує вже зеленим кольором. І якщо вище 70%, він показує червоним кольором. Тобто, якщо червоний, це значить рівень вологості критично високий, зелений рівень вологості підвищений достатньо, якщо в діапазоні в синьому, то відповідно вологість комфортна. На верхній частині у нас є LED-панель з індикацією, дисплей і кнопки фізичне керування. Також є ручка для переносу, по ручці можна також сказати, що от вона зручно ховається, легко виймається, можна навіть двома руками взяти, ручка дуже гарно зроблена. Зверху є заслонка, заслонку треба відкривати вручну, тут є отакий отвір, ви легко раз відкрили, можете кут собі виставити, як сушка білизни, можете направити так на білизну. Якщо треба вверх, то ставити вверх. Звідси видувається сухе повітря, всередину туди, в принципі, нічого не попаде. Ця решітка, вона досить плотна, от я з усіх зусиль прикладаю, і пластик дуже гарно зроблений. Ми бачимо тут дисплей, LED-індикація по режимах і кнопочки по налаштуванню. Налаштування тут досить велике, ми зараз розкажемо вам. На задній частині у нас є фільтр, який закриває отвір для забору повітря. Фільтр багаторазовий, отак він виймається, його можна почистити, помити цю сіточку. І це додатковий у нас фільтр іде. Ось такий, він іде проти запахів. Таким чином ми помили, почистили і поставили назад фільтр і можемо далі ним користуватись. Бачимо також радіатор, дуже гарно виконаний радіатор, достатньо велика його площа, навіть вже бачу через невеличкий отвір, що трубки досить якісно зроблені і мають хорошу товщину. Закриваємо ми назад, це отак вверх вставляємо і притискаємо з двох сторін. З нижньої частини у нас є бак для збору конденсату. Ми бак виймаємо так двома руками, тут є ручки по боках, от можете побачити. Виймаєте бак. Бак досить вмісткий. Об'єм баку 5,5 літрів. Є віконечко, через яке ви можете дивитись, скільки водички там є в баку. Відповідно, якщо він заповниться, то пристрій зупинить свою роботу. Є ручка, щоб перенести, це також дуже зручно. Ну і сам бак теж викинути якісно з того самого пластику. Ця кришечка, вона повинна зніматись. Ми не разу ще не знімали, ну в будь-якому випадку. Це потрібно цю рукоятку зняти, тоді зніметься. Але я не бачу потреби зараз знімати. Так, це ви можете просто вже, якщо вам треба там з часом почистити, помити бак всередині, то відповідно це можна зробити. Всередині тут у нас знаходиться компресор, закритий таким пластиковим кожухом. Шнур у нас іде довжиною до 2 метрів. Я думаю, що там є 2 метри. Так, я думаю, так. Досить довгий шнур. Вилочка стандартна на нашу розетку. Також хотілося б сказати по виробнику. Це німецький осушувач, який зроблений для Німеччини. Тому навіть якщо подивитись на панель керування, тут також іде все на німецький. В комплекті йде інструкція. Ось така інструкція. Дренажний шланг такий. І в інструкції є англійська мова, хто знає, може ознайомитись, але з короткою інструкцією ви можете ознайомитись у нас на сайті або на цьому відео. Зараз ми вам покажемо характеристики основні пристрою. Так, споживання енергії 365 Вт мінімальне, максимальне 450, ну це при температурі промови вологості. Пристрій працює в діапазоні 5-35 градусів, вага 14,5 кг. Повітряпотік 195 метрів кубічних. Для 20-літрового пристрою це дуже хороший повітряний потік. Також всі ці характеристики ви можете побачити на
самому осушувачі, де також вказується рівень шуму 48 дБ. Я так розумію, це в максимальному режимі, оскільки в мінімальному оберті вентилятора, я думаю, він буде тихіше працювати. Модель це LE2055. Пристрій має невеликі габарити, як для 20-літрового пристрою, він досить такий в глибину вузенький. Він плоский досить. Так, він плоский. Висотою до 55, напевно, сантиметрів і шириною сантиметрів 35, тобто дуже, дуже компактно зроблено. Так, на задній частині також ми не показали, є отвір для під'єднання дренажного шлангу. Цей шланг ми просто туди вставляємо в роз'єм і виводимо конденсат от якраз в окрему тару або в каналізацію. Ще тут збоку присутній ось такий отвір, там стоїть датчик вологості, який саме визначає рівень вологості у вас в приміщенні. Пристрій на коліщатках, отак дуже легко він перевозиться в різні сторони, це дуже зручно. Коліщатка зроблена якісно, не скрипить і дуже гарно і легко перевозиться. Так, зараз ми включимо пристрій. Коли включаєте в розетку, одноразово видається звуковий сигнал короткий і пристрій готовий до роботи. Є така червона кнопка, це включення. Ми запускаємо пристрій, не забуваємо відкривати заслонку. Ось ми зразу побачили, що засвітився індикатор синім кольором. Зараз вологість вирівняється, показує 47. Як дійде десь приблизно до 52, 4, ось він зразу переключився на зелений. Так само відбудеться, він переключиться на червоний, якщо буде вологість вище 68 приблизно. А давай продемонструємо. Ми просто зараз до датчику. Зараз Денис нас підбавить трошки вологості штучним методом. І датчик покаже більше. 63, 66, 68, 70. Рівно на 70. Ось так він перескакує. Це досить зручно. 70 і вище – це вже такий рівень, при якому вже пліснява і грибок покривають стіни. Тобто це критично високий рівень. Так, і це зручно. Ви вже зі сторони дивитесь, якщо хочете виключити пристрій, бачите синій колір. От моментально він спрацював, вологість впала, і він зразу на зелений переключився. Дивитись на індикацію, не треба підходити дивитись на вологість. Але відповідно показник також у вас є зверху. А по налаштуванню, тут у нас є кнопка окрема по режимам, кнопка входження в режим по налаштуванню вологості, є таймер, є швидкість вентилятора, ви можете обирати кнопочка окремо мінімальна або максимальна, є функція іонізації повітря і вентиляції повітря, і також блокування. Перша кнопочка, якщо ми так поставимо крапельку, це він автоматично включає режим, я так бачу, не дуже інтенсивний, та він включає на мінімальне положення. Якщо ставимо три крапельки, тут є також намальована така футболка, включаєте максимальний режим і він працює в режимі сушки білизни. Якщо нам треба виставити вологість, то ми заходимо в режим цей і виставляємо. Тут до 80%, крок 5%. CO – це безперервний режим. Таймер у нас є на включення або на виключення. Якщо ми включимо off, то відповідно він зараз працює, нам треба виставити кількість годин, там 6. То через 6 годин він виключиться і буде стояти в режимі просто очікування. Так само на включення, коли пристрій буде виключений, ми в кінці покажемо, ми виставляємо таймер на включення на певну кількість годин. По вентилятору зрозуміло, можемо коригувати режим вентилятора мінімально-максимально. Вологість виставляємо тільки в цьому режимі, тому що якщо ми поставимо цей режим, як бачите, вологість не виставляється. Тобто, ну, це так запрограмовано. Стосовно іонізації повітря, кнопочка є окрема. Ну, зараз іонізація вже запущена. Так. Продемонструй ще, як блокувати клавіші. Блокування тут от на малюночок показую. Треба дві клавіші затиснути. 5-6 секунд потримати. Сигнал видається і загоряється індикатор, що заблоковано. Пристрій навіть не виключається. Так само розблокувати. Так, погано затиснув. Ну, десь 6 секунд треба почекати. Таким чином розблокували і він готовий до налаштування. В принципі, це все основне, що стосується по налаштуванню даного пристрою.
Що можна сказати по його характеристикам? Даний пристрій, виходячи з продуктивності та повітря потоку, можна спокійно ставити в приміщення 50-60 квадратних метрів, якщо він вписується по об'єму саме цьому. Тобто, нагадаємо, 195 метрів кубічних на годину. Рівень шуму від нього невеликий. Я от зараз поставлю на мінімальне положення. Для 20-літрового він працює дійсно тихо. Коли запускається сам компресор, пристрій також працює тихо, компресор не деренчить, він просто тихо монотонно працює. Це також перевага саме даного пристрою. По якості пластику також можна сказати, що дуже гарно він зібраний. Якщо по зборці зазори мінімальні, якщо навіть зняти цей фільтр, сам фільтр, пластик, в якому він знаходиться, дуже такий якісний, такий самий, як і сам корпус осушувача. І коли ми розберемо, я впевнений, що осушувач всередині буде також дуже гарно виглядати, дуже гарно зібраний, і комплектуючі там будуть відповідні. А тут мені оця індикація нагадує, пам'ятаєш фільм такий був, чи «Чорний рицар», чи «Рицар дорог», там, де в нього така машина крута була, кіт така чорна, ага. І в нього та індикація. Та, щось таке було. Не хватає там. Гарна така LED-підсвіточка. Я так думаю, що от його зараз світло виключимо. Ну він не сильно світить, так просто індикація. Тобто він підсвічувати сильно вночі не буде. Ну це досить зручно.